В Рівному на фасаді гімназії номер 10 відкривають меморіальну дошку Мирославу Кур'яніку. Як сніг неймовірно блищить. Мирослав народився у Рівному, закінчив економічно-правовий коледж за спеціальністю кухар-технолог. Чоловік зустрів повномасштабне вторгнення за кордоном, але рідним сказав, що залишатись там не збирається і буде захищати Україну. У квітні 2022 року Мирослав був мобілізований до лав Збройних сил України. Як справжній патріот України, він повернувся на другий день повномасштабного вторгнення окупантів, працюючи за кордоном. Про таких, як Мирослав, говорять, це цвіт нації. Зразу пішов військкомат і чекав на поїздку. Зі слів рідних, при розмовах по телефону Мирослав завжди говорив коротко та без жодних подробиць. Він проходив службу в ВДВ по трирічному контракту. Під час служби він дуже добре проявив себе, був командиром підрозділу та отримав звання молодшого сержанта. Мав безліч подяк і грамот від командування. Під час масштабного вторгнення рашистів був призваний у Збройні сили України. Проходив підготовку за кордоном. Рідні згадують Мирослава Кур'яніка доброю людиною, який до всіх ставився з повагою. Вас не для війни ростила мати, вас родила мати для життя. Але ворог йде на ниви рідні. Любий край наш топчучи бідьми, гаснуть душі, наче зорі свірні, і свічки запалюємо ми. Душу біль пече, душа благає, війниці зухвалі припиніть. Час нас весна, так квітами палає, закликає в цьому світі жити. На жаль, Мирослав Кур'янік загинув у 2023 році на Херсонському напрямку. Молодшому сержанту навіки 34. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, новини Рівного.